Лондону у вишиванці. Сьогодні у столиці Великої Британії українці влаштували ходу в національному вбранні. З прапорами, українською музикою, а головне – марковані етнічним кодом. Близько 500 діаспорян і іноземців пройшлися історичним центром міста. Подію влаштували кілька організацій, що гуртують довкола себе українців у Британії, зокрема Лондон Євромайдан. Марш у вишиванках традиційний для Лондона. Цього року відбувся вже вшосте. Ми хотіли показати, що крім того, що у нас вічні проблеми в державі, і ми постійно, вже потім, як засувалося, тільки на протести виходили, ми хотіли показати, що ми маємо ще щось, крім проблем світу. Ми хотіли показати нашу вишиванку, наші традиції, наші пісні, наші танці, і це була така задумка.